хай там як, але статистика – головний свідок того, що найгірше в українській економіці вже в минулому. І зазнавши надзвичайно потужного удару через війну, агресивне закриття донедавна найбільшого нашого ринку Російською Федерацією і навіть блокади експорту в треті країни, блокади транзиту через територію Російської Федерації, ми не просто вистояли, не просто уникли дефолту, але й заклали основу для сталого розвитку. Отже, шановні друзі, в мене для вас дуже приємна новина. Все буде добре. Маємо зростання 2-3%. 3% плануємо зростання на наступний рік. Мова йде про створення нових робочих місць, про, в тому числі, зростання заробітних плат. Тобто, по великому рахунку, у нас стоїть перед нами два завдання. Зробити так, щоб українці жили в благополуччі, і зробити так, щоб наша країна зайняла чинне місце в Європі і в світі. Але для цього нам потрібен ріст не в 3%, а 5-7% і вище. Ми можемо його досягти. На сьогоднішній день ми найбідніша країна Європи. Наші громадяни – найбідніші громадяни Європи. Тобто на сьогоднішній день у нас величезні проблеми в цьому контексті. Для того, щоб ми зростали і ми можемо зростати суттєво, нам, в принципі, дуже низька база. Дуже низька база, яка дозволить зростати і по 7%, і навіть 10%. Все це можливо. Потенціал величезний. Це і територіальне розташування, це і підготовка робочих сили, яка є достатньо висока. Це і питання унікальних ресурсів, і кольорових металів, і чорних металів, і багато всього іншого. Тобто, у нас величезний потенціал. Питання лише тільки в тому, чи ми його використовуємо, чи як. У вас новий бізнес? Невідомий на ринку продукт? Перший діловий телеканал сприяє розвитку бізнесу. 207-44-85. Откуда мы тепло берем? От сжигания углеводородов. Уголь мы сейчас покупаем в два раза дороже. Газ мы покупаем. Вот Гройсман, например, да, при подготовке отопительного сезона, он как сказал, что к 2020 году, вот сейчас они там инвестируют в добычу газа, ну, своего газа украинского, мы полностью перекроем свои нужды, и у нас газ не будет, будет дешевле импортного, и эта низкая цена, как он сказал, будет навсегда. Но он же врет. Мы добываем ежегодно примерно 20 миллиардов кубометров газа, нашего украинского газа. На все нужды ЖКХ и населения у нас идет примерно 17-18. С лихвой, и сейчас хватает. У нас закон о рынке газа, он установил, что мы не имеем права продавать свой газ по цене ниже цены импортной. Мы сейчас покупаем газ по цене немецкого хаба, плюс доставка до Украины и плюс тариф на вход в украинскую газотранспортную систему. Свой украинский газ мы покупаем по этим деньгам. Сьогодні у нас ціна на газ прив'язана до імпортного паритету. Це до німецького хабу і транспортування від німецького хабу до кордону Україна-Словаччина. Чи справедливо воно встановлено? Мабуть, ні. Тому що газ для населення видобувається на території України. У нас є свій закон про ціни і ціноутворення. І, мабуть, звертаючи увагу на те, що у нас 60% населення є субсидіантами, треба було б встановити прив'язку до ціни на газ згідно саме нашого українського закону про ціни і ціноутворення, який враховує витрати, інвестиційну складову на розвиток компанії і її прибуток. Треба викинути ту формулу, тому що вона не враховує соціальну складову. Прив'язалися до формули NCG, німецький хаб, тобто вартість газу обчислюється як в Європі, але всі ж розуміють, що в нас не європейські зарплати і у нас є власний газ. От. Є інші системи тарифоутворення, зокрема ціни на газ, які включають соціальну складову. От. Чому ми повинні брати за основу от формулу багатих європейських країн, а не використовувати от свій власний газ?
у Укргаздобычи цена своего газа, который мы добываем, 1223 гривны. Даже вот прибавляем НДС, налог на ренту, тариф на транспорт, доставку, распределение, то есть цена нашего украинского газа – это меньше 3000 гривен. Но мы его покупаем втридорога. 70-90% газу, який ми купуємо в так званому реверсі, це газ російського походження. Ніякого він не їде ні Словакію, ні Чехію, ні Німеччину. Він зайшов в Словакію і вийшов через 5 кілометрів по кругу. Тому вішати цю націнку на українського споживача, напевно, неправильно. Для того, чтобы мы газ покупали дешевле, нужно просто внести изменения в закон о рынке газа. Ни один, ни МВФ, ни Европа, ни США этого сделать не дадут. Никто его не проголосует. Просто вот убрать вот эту привязку к импорту. Цена на газ, то, что Гройсман хочет предлагать, он не будет просить МВФ не поднимать цену на газ. Он будет просить перенести это повышение на апрель. А якщо уряд буде діяти просто так, як він має діяти, за законами, за власними ж постановами, а саме уряд прийняв постанову, яка встановлює методологію, як саме має бути розрахована ціна на газ. От уряд прийняв постанову, в якій написано, щоб порахувати ціну на газ, ми маємо взяти ціну на газ таку-то, період такий-то, і з неї виходить що? Тобто це математична формула, за якою Міненерго мало 1 липня надрукувати публічно всім новий тариф на газ, який має діяти з 1 жовтня. Не надрукувало і не друкує. Чому? Тому що, коли порахували, виявилося, що має зрости на 19%. Політично це дуже не сподобалось урядовцям. І вони вирішили, що давайте щось придумаємо. Там, наприклад, методологію змінимо. Але тут є одна задачка в тому, що Міжнародний валютний фонд, який, власне, фінансує Україну зараз, є підписантом цієї методології. Тобто він її затверджував і він наполягає, що вона має бути застосована. Кожен каже те, що йому треба. От прем'єр-міністрові дуже невигідно підвищувати тарифи, це вдарить по його іміджу, зрозуміло. От. А «Нафтогаз», який заробляє на тарифах, він, звісно, хоче підняти їх. Але, на жаль, ні одна, ні друга сторона не пояснила, чому треба підвищувати, чи чому не треба підвищувати. Я, наприклад, не розумію, чого це раптом пан Коболєв, «Нафтогаз України», хоче підняти тариф аж на 19%. Ну, де обґрунтування? От, на жаль, його немає. Так само і Міністерство економіки разом з Міненерго там намалювали якусь нову формулу, по якій може зрости там майже на 6%. Чому? Зменшивши ціну на газ для населення, можна було в першу чергу зменшити витрати бюджету на субсидії. Ми це розуміємо з вами. І краще ці кошти витратити на заходи з енергоефективності. Сподіватися на те, що уряд знизить ціни, ну це все одно, що сподіватися на те, що наші доходи різко зростуть, і тоді не треба буде і знижувати вартість газу. Але і перший, і другий варіант, вони дуже малоімовірні. Українці мають надіятися тільки на себе. На державу в даній ситуації надіятись не потрібно, тому що держава, ну ті державні, не держава, а державні органи влади, вони любу свою ініціативу по збільшенню тарифів, вони обумовлюють тим, що, наприклад, якась там міжнародна інституція їм сказала, що так треба зробити. Наприклад, той самий Міжнародний валютний фонд. Потрібно надіятися тільки на себе. Але якщо ви вирішили гратися з державою в певні ігри, які є там назва субсидія, будьте дуже обережними. Ціни ростуть, товари дорожчають, і ви вже не впевнені у можливості розвивати бізнес? Як утриматися на плаву в умовах кризи? Як заробити на власній справі в умовах інфляції? Де зекономити? Вам більше не потрібно перемикати канали, аби отримати усю необхідну інформацію. Вмикайте «Перший діловий телеканал». «Перший діловий» – надійний помічник у світі бізнесу.
Вимагайте у свого кабельного оператора та шукайте нас на супутнику Амос 3. У вашої компанії низькі продажі, реклама не діє. Перший діловий телеканал вирішує проблеми бізнесу. 207-44-85. Боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя. І буду битися до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Це фрагмент з присяги вояка Української повстанської армії. Водночас данина історичної пам'яті не повинно робити теперішнє та минуле майбутнє заручниками минулого. І ми пам'ятаємо все величне, не забуваючи про важкі сторінки нашої історії. У нас багато нарікань з приводу того, що ми все ще використовуємо озброєння, військову техніку, зброю, боєприпаси радянські, які були на складах Збройних сил, які зберігали ще з радянських часів. Ми все ще починаємо лише впроваджувати стандарти НАТО для того, щоб синхронізувати систему озброєння військової техніки з натівськими стандартами, а це потребує великих фінансів. На Вайдарі в травні 2014 року було на 350 чоловік 9 бронежилетів. Це був травень 2014-го. Травень 15-го всі були одягнуті в форму, штатні бронежилети. Кевларові каски, яких в 14-му році у нас було 3, а тут у кожному видавалось. Коли мені інколи кажуть, що ось в Україні там, ну, любителі зради, все погано, я кажу, хлопці, ну, візьміть ось цю звичайну от порівняння одного року. Мені є з чим порівнювати. Нам треба ухвалити бюджет на 2018 рік. Я пропоную, щоб ми це зробили якомога швидше. Що нам тягнути під ялинку? Уряд вніс його ще в вересні місяці. Ми його якісно попрацювали з фракціями. Чого нам тягнути? Коли там передбачено 160, майже 5 мільярдів на українську оборону, із них 16,5 мільярдів на оновлення українського озброєння. Це означає, що весь військово-промисловий комплекс отримує роботу, закази, і наша промисловість буде зростати. Як можна проводити цей моніторинг, якщо фактично інформація не є доступна, якщо в Америці 160 сторінок, в Україні це 10 рядків. Звичайно, деталізація бюджету повинна бути. Щоб людина була військова, мотивована, забезпечена, щоб вона мала відповідно новітню високотехнологічне озброєння військової техніки і повинна бути мати бойовий вішкіл, тобто підготовлена на базі найсучасніших стандартів. Українські Збройні Сили є гарантом незалежності нашої держави. Вам сьогодні вірить український народ. Вас боїться ворог. Впевнений в тому, що це високопоставлено планку українського воїнства. Ми з вами збережемо.